Дорожню дільницю при комунальному підприємстві «Чисте місто Приморськ» було створено близько місяця тому. Для міста це плюс. По-перше, це робочі місця. По-друге, можливість швидше привести міські дороги до ладу. Задумки великі. Хочеться сразу і все зробити. Полатати всі латочки на дорогах на території громади. Ну і в тому числі будемо вже далі по производительності дивитися. Можливо, будемо робити і дорожки. Поки хоча б асфальтні. Для виконання ремонтно-ямкових робіт за рахунок державної субвенції були придбані рециклер асфальтобетону, пилосос, генератор, відбійний молоток та виброплита для трамбування асфальту. Рециклер з'явився в громаді в кінці минулого року. До роботи приступили в травні. Такий же рециклер уже робочий Веселовської ОТГ. Їздили, у них опит перенімали. Матеріали для приготування асфальтної суміші закуповувалися за бюджетні кошти. Зарплата робітникам також з цього джерела. Майстер дільниці впевнений – самостійний ремонт доріг краще, ніж наймання підрядників. Плюс в тому, що ми його робимо самі. Во-первых, це дополнительні робочі місця. Во-вторых, ми робимо тоді, коли нам це вигідно, і коли нам це потрібно, і як швидко нам потрібно.